Херсонський академічний обласний театр «Ляльок» 11 червня покаже в Ужгороді виставу для сімейного перегляду «Дуже невихований кіт». Про це під час брифінгу повідомили у Закарпатській ОВА. Зокрема, директор театру Віктор Гаврилюк розповів, що частина колективу евакуювалася у травні минулого року в Коломию. І нині актори активно гастролюють різними регіонами країни. Дає можливість виступити у театрі для наймолодших українців. Це той фронт, який ми можемо тримати, приносити радість діткам. Резюмував Віктор Гаврилюк. Чому ми так от гастролюємо? Я вважаю, що під час війни кожна людина має робити свою роботу, відповідати за неї. От. Ми є театр, ми вміємо показувати вистави, вміємо грати, вміємо те, чому нас навчили. Таким чином, у нас зараз є дві вистави і команда, в якій налічується 8 людей, 5 акторів, водій, директор і помічник режисера. Отака ситуація. Будівля ж самого театру «Ляльок» у Херсоні, який пережив окупацію, нині пошкоджена. Ситуацію ускладнює і підрив Каховської ГЕС, внаслідок чого підтоплена Херсонська область. Якби актори не хотіли повернутися до рідного театру, але в них немає можливості повноцінно працювати, враховуючи й небезпеку обстрілів. Закарпаття тримає фронт, який у нас більше направлений на те, що ми приймаємо переселенців, на те, що ми приймаємо дуже багато творчих особистостей, людей, театрів, які не мають можливості у себе на базі зараз працювати, тому що війна, вона зруйнувала всі плани і творчі. Але ми завжди робимо все для того, щоб наші колеги мали можливість показувати своє мистецтво, творче мистецтво в наших театрах, на наших базах. Покажуть херсонці виставу уже цієї неділі, 11 червня, двічі – об 11 та 13.00 на сцені Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка». До слова, творча дружня співпраця між Закарпатським та Херсонським театрами «Ляльок» розпочалася давно, ще з серії міжнародних фестивалів «Інтерлялька». Ми змогли поділитися своїми творчими надбаннями, якимись і сценічними площадками, щоб допомогти нашій театральній родині. Тому що всі ми знаємо, що ситуація надзвичайно непроста, і велика театральна сім'я завжди дбає один про одного. І ви вже сьогодні почули, що який гастрольний тур відбувся містами України. І наші адміністратори також готують і допомагають Херсонському академічному обласному театру «Ляльок». Виставу про дуже невихованого кота, якому врешті доводиться відповісти за свої башкетні вчинки з іншими тваринами на фермі, дуже полюбляють українські діти, каже акторка Херсонського театру «Ляльок» Валерія Липа, оскільки постановка включає інтерактив з юними глядачами. Один єдиний в полі воїн невихований кіт дуже, а інші – це такі його совість, так сказати, це півник, квочка, курчатка, кролик і корова, по суті, до яких він іноді приходить і робить не дуже гарні речі, їх ображаючи. Ну і далі момент перевиховання з дітками, повторення таких певних правил. Ми з ними постійно говоримо, спілкуємось. І по тексту в мене є «Ти як той невихований кіт». І я от «Ти як той?» І дитина кричить з зали «Як невихований кіт!» Розумієте, буває таке, що вистава повертається від того, що діти подають певні репліки. Кошти від продажу квитків спрямують на допомогу херсонцям, які постраждали внаслідок підриву Каховського водосховища.